Українська збірна з біатлону вибороло бронзу у змішаній естафеті на зимовій універсіаді в Алматы. Команда у складі Надії Бєлкіної, Яни Бондар, Максима Євко та уродженця Миколаївки Артема Тищенка, пропустивши вперед збірні Росії та Казахстану, стала третьою. Піднятися вище завадило коло штрафу та 11 додаткових патронів на вогневих рубежах. Останній вид універсіади відбудеться 7 лютого. Спортсмени позмагаються у мас-старті.